А от у Дніпрі, Харкові і Черкасах діти до школи так і не пішли. Там газові канікули досі тривають. Чому чиновники відмовились поновити навчання? Дивіться далі. Котельні у навчальних закладах Дніпра і досі працюють у режимі економії. Це теплопункт 42-ї школи. Від п'ятниці тут прикрутили вентилі, знизили температуру у батареях та скоротили споживання газу на 30%. Економлять приблизно 100 кубів на добу. Температура зараз у мене 43 градуси на виході. А до розпорядження? До цього було 50-45. До розпорядження було 400 кубів в сутки, а зараз 300. На дворі мінус 4, а в класах стовпчики термометрів показують плюс 20. Та кабінети порожні. Директор закладу каже, щойно отримали розпорядження про скасування занять, сіли на телефон. Обдзвонили батьків, скасували харчування на ці дні. Було проведено коригування навчальної програми, календарних планів. Це досить такий великий обсяг роботи. Було поставлено до відома організацію, яка здійснює харчування наших учнів. Та у суботу отримали новий наказ від Міністерства освіти – з понеділка навчання поновити. Але у місті вирішили ослухатися. Школи – це безперервно діючий механізм. Це питання, не забувайте. Это все работники, это родители, которые понимают, что завтра он пойдет на работу, а ребенка отвезет в школу и так далее. Но по этому поводу, что, ребята, извините, так сказать, но мы ж не, ну как сказать, это ж не кукольный спектакль, понимаете, сейчас иди, потом не иди. І хоча діти вдома, вчитися продовжують. Завдання отримують по інтернету, вчителі ж на роботі. Ми перевіряємо зошити. Крім того, прийшли результати всеукраїнського конкурсу «Sunflower» з зарубіжної літератури. То я розписую дипломи. Котельні в школах працюватимуть в режимі економії до 12 березня. На той період, поки дітей не буде в школі, буде зберігатися режим мінімального потреблення газу. Є умови для різних котелів. Температура теплоносителя не повинна понизитися до ніже, ніж 40 градусів. Ну, тому що інакше можуть бути необратимі наслідки. На Дніпропетровщині школи відкриються 12 березня, а от дитячі садки працюють у звичайному режимі. Олена Медалюк, Євген Кондуцов, новини телеканал «Інтер», Дніпро.